З радянських часів в українській армії залишилася певна кількість так званих буржуйок. Проблема в тому, що до початку антитерористичної операції ніхто, власне, і не уявляв, що ці пічки знадобляться Збройним силам та ще й у такій кількості. І коли розпочалися бойові дії, виявилось, що не вистачає не тільки військової техніки. Солдатам банально не було чим обігріватися на передовій. Проблема виявилась і з приготуванням їжі. Тоді дуже допомогли волонтери. На фронт поїхали сотні буржуйок. Але потреба в них не зникла і сьогодні. Ведь это же не промышленное производство, и эти вещи они не рассчитаны на очень долгое использование. Конечно, будучи изготовленными из подручных, по сути, материалов, они прогорают, выходят из строя, в ряде случаев оставляются на местах бывшего нахождения наших военнослужащих. Поэтому, в общем, мы воспринимаем это как такой расходный материал. Саме як на розхідний матеріал волонтери дивляться і на чергову партію переносних пічок, які готують до відправки в АТО. Зрозуміло, що з позиції таки прилад бійці забиратимуть востаннє. Та Міністерство оборони поки що ніякої масової альтернативы не пропонує. Насколько мне, по крайней мере, известно, современная промышленность не выпускает ничего непосредственно для наших военнослужащих. Или, по крайней мере, ничем современным они не обеспечены в этой части. Тим часом благодійний проект «Хвиля добра» продовжує і роботи з ремонту військової техніки. Зокрема, зараз до волонтерів почали повертатися ті автівки, які у минулому році купували за кордоном спеціально для зони антитерористичної операції. Пройшов год, вони, звісно, виходять із строя, тим більше, в общем, в АТО весьма специфический способ использования машин. Поэтому мы их тоже ремонтируем, стараемся где-то реставрировать, что-то пытаемся покупать, что-то пытаемся заменять. Ну, это такая текущая работа, она происходит постоянно. Дмитро Тесов, Олег Хусейнов, МСН.